Оглядаючи розбиті коридори Березнегуватського ліцею, учениця 11 класу Анастасія Наумова каже, що заклад не впізнати. Згадує шкільні роки до повномасштабної війни. У школі було дуже багато приємних моментів. Ну, наприклад, як на Святого Миколая ми кожен рік ввечері залишалися з класом, вибирали якийсь або фільм, або мультфільм і дивилися. Хотілося б навчатися так не по телефону, не в онлайн, а в школу ходити кожного ранку, спілкуватися з друзями, не вистачає цього. Мама Анастасії Інна каже, що окрім старшої доньки, яка вже завершує навчання, в цьому закладі зараз дистанційно навчається у другому класі і молодша. Ми дуже б хотіли, щоб нам відмодували нашу школу, щоб у дітей була змога до повноцінного навчання. Я сама навчалася в цій школі. Тут були найкращі роки, наше шкільне життя. Дуже шкода і дуже прикро, що ця війна забрала цю змогу у наших дітей. Директорка ліцею Галина Рудчик розповідає, в цьому році закладу мало б виповнитись 86 років. В школі до початку збройної агресії навчалося 527 учнів. Це була найбільша школа Березнегуватського району. До реформи це селище було районним центром. Каже, в планах було облагороджувати територію навколо ліцею. Планувалося, що тут буде два гарних поля для дітей і також відпочинковий майданчик. У нас працювало 5 груп продовженого дня. Планували, що кожна група буде мати своє місто і для проведення уроків на відкритому повітрі також. Але повномасштабне вторгнення внесло корективи. Внаслідок російських обстрілів руйнувань зазнали всі 4 корпуси закладу. Першого разу це відбулося 21 березня, і це був обстріл з артилерії, а потім 29 березня влучили перші ракети в будівлю школи. І це продовжувалося на протязі ще добрих півроку. Показує свій кабінет, куди влітку 2022-го також влучила російська ракета. Під кабінетом знаходилося якраз приміщення бібліотеки. Дякую і батькам, і вчителям, які прийняли участь у перенесенні підручників. Таким чином ми зберегли підручники. За словами начальника Баштанської районної військової адміністрації Владислава Дмитрєва, на виготовлення проєктно-кошторисної документації з місцевого бюджету було виділено 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Вже до кінця місяця буде видано ПКД із експертизою. Загальна вартість проєкту складає близько 200 мільйонів гривень. Даний проєкт враховано ключові три моменти – термосанація, інклюзія і укриття. Освітній заклад включений до урядової програми відбудови, каже Дмитрів. Йдеться про будівництво ліцею з нуля. Станом на листопад 2023 року в Баштанському районі зруйновані 2 школи, ще 6 пошкоджені. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаївщина.